Закарпатським школярам вдалося не лише відвідати англійську школу з екскурсією, але й побувати її учнями. Розповідають, там процес навчання різниця від нашого. Під враженням від поїздки за кордон учениця 9 класу Анастасія Гунда на телефон зняла відеоролик, який і презентували в Ужгороді іноземним гостям. Ця поїздка мене надихнула на те, щоб зняти такий невеличкий фільмик, що можна так сказати. Я його монтувала в себе на телефоні, але мені здається, що це було варто того, щоб далі можна було відкрити і подивитись, згадати всі ті цікаві, неймовірні моменти, відчути всі ті враження, які були. Запам'ятають поїздку Ужгородці не лише на знятому однокласницею відео, але й набутими новими друзями та відомими раніше лише на світлинах визначними містами Англії. Території, на якій ми проживали, Йоркшир, дуже привітні, набагато привітніші, ніж в Україні. Зовсім інший менталітет, це дуже сильно помітно. Також сподобалась дуже сильна школа. Школа зовсім іншого рівня, ніж навіть наша школа. Там дуже багато техніки, там уроки, зовсім інша система оцінювання, зовсім інша система подачі матеріалу. Мені також дуже сподобалися люди. Вони були дуже хорошими і, як і всі британці, дуже вічливими. Я не дуже багато подорожую. Не тому, що я не хочу, а із-за матеріальних справ, так. А до Закарпаття з берегів Туманного Альбіону знов завітав Брайан Ерклей, почесний громадянин Ужгорода. Переконаний, такий досвід обмін учнями потрібен. Подібні обміни потрібні як українцям, так і нашим учням. Відеоролик, у якому школярі презентували своє бачення Англії, це хороша робота. А така поїздка – шанс пізнати нашу культуру та вивчити англійську мову, спілкуючись з ровесниками. Проте такий досвід так само необхідний і нашим школярам. Це перший досвід обміну учнів з представниками Великої Британії. До цього закарпатських школярів на навчання відправляли в США. Це перший такий досвід з Великою Британією. Ми чекаємо тепер колектив з Британії вчителів, так, які мають приїхати сюди і домовитися про те, щоб вже більше дітей їхало і на більш тривалий час. Окрім зустрічі з ужгородськими школярами, Брайану Ерклей провели екскурсію школою.